бушевало. Безрядісні покинуті мені. І мріяла я про безмарне небо, про сонце і про пісню солов'я. Не знала я, що всі мої потреби завжди знав той, кого не знала я. Земному сама піднятись більше не змогла, а ще далеко йти було додому, в якому я ніколи не була. Не знала я, що є світі щастя і непритворний спокій для душі, що десь палає вірою багаття, біля якого стомлені усі. Мабуть, то був останній заклик неба, той голос, що до мене проказав. Тепер тобі журитися не треба, бо на хресті за тебе я вмирав. Чудесное пение, сестра, будь благословенна. Дорогие сестры и братья, дорогая церковь, мы, наверное, все имеем мечту, это наше желание и молитва, в том, чтобы наш дом молитвы был центром духовного влияния в этой